Вітаю на каналі ЮАСУМА. В ефірі «Тема дня». Продовжуємо інформаційний вечір. Сьогодні аналізуємо таку проблему, як підліткова злочинність. Визначимо, які найпоширеніші злочини скоюють у юному віці, що є причиною такої поведінки, як працюють з такими дітьми, аби не виникало більше рецидиву, також як відбувається захист прав таких дітей. І перший мій гість – Сергій Тарасенко, начальник сектору управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Сумській області. Я вас вітаю у студії. Вітаю вас. Підліткова злочинність, ну, ми розуміємо, що явище не нове для нашого суспільства. Можна говорити про те, що зараз набула якась нових рис ця злочинність. Є якісь тенденції, прослідковуються нові, які не були помічені раніше? Ну, структура підліткової злочинності на території нашої області з року в рік майже однакова йде. Тобто тенденція останніх двох років йде до зниження рівня підліткової злочинності. І якщо брати вже цей 18-й рік, то за результатами двох місяців також незначне, але зниження спостерігається на 2,3%. Йде зменшення кількості злочинів, вчинених неповнолітніми. За 2017 рік, які можна назвати найпоширеніші злочини та правопорушення, скоєні підлітками? Що ми можемо виокремити таким в топових позиціях? Леву частину скоєних злочинів дітьми складають злочини майнової спрямованості – це крадіжки. Зазвичай це крадіжки мобільних телефонів у своїх однолітків. Це така лева частка в структурі підліткової злочинності. А ще чим характеризуються? Які ще спостерігаються? Ну, знову ж таки, майнове, ну, вже із застосуванням і сили, і погроз – це пограбування, знову ж таки, мобільні телефони. Це такий майновий блок, який опанували наші неповнолітні злочинці. У 2018 році що ми можемо відмітити? Які вже були зафіксовані злочини, правопорушення? Ну, скажімо так, на території Сумської області протягом 2018 року скоєно 44 злочини неповнолітнім. Скоювали ці злочини 33 неповнолітніх. Тобто є і деякі злочини, які складаються з кількох епізодів. Знову ж таки, скоєно 17 крадіжок цієї кількості злочинів і 10 пограбувань. Можна стверджувати, що злочини, пов'язані з нанесенням тілесних ушкоджень, зараз набирають обертів, можуть там порівнюватися там з рівнем крадіжок. Чи це все-таки поки що не можна так говорити? Я б так не сказав, тому що нанесення тілесних ушкоджень, тим більше тяжких тілесних ушкоджень, носить, ну, одиничні факти. Наприклад, спричинення тяжких тілесних ушкоджень у нас у цьому році зафіксовано один такий факт. Тобто 40-40, я так розумію? Так. Найбільш резонансним випадком цього місяця, про що говорилося і на телебаченні, і у соцмережах, стала подія на Дніпропетровщині, коли 11-класник увірвався до будинку і наніс ножові поранення 4-річній дитині, чоловіку та жінці. Дитину та чоловіка не змогли порятувати. Прошу подивитися матеріали моїх колег з Павлограда. Увага на екран. У Павлограді 18-річний школяр скоїв подвійне вбивство. Жертвами хлопця стали сусіди – 30-річний батько і 4-річний хлопчик. Мати – 35-річна вагітна жінка, отримала численні ножові поранення. Зараз її життя рятують у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова. Подія сталася 10 березня близько опівночі. Хлопець прийшов до своїх сусідів і на порозі будинку вдарив ножем 30-річного господаря дому. Двері зачинилися, але це не зупинило хлопця. Він розбив вікно, заліз у будинок і накинувся на дитину, яка спала у своєму ліжку. Останньою жертвою молодика стала вагітна жінка, яка дивом залишилася живою, але отримала ножові поранення. Я слышу грух, ну там буває таке, що... Одну я не обращав внимания, а потом уже в калитку стучали. Я вышел, она вся в крови, короче, от шеи и донизу в крови. И беременна. Хлопчик маленький загинув у лікарні,
батько ж загинув на місці. Сама жінка доставлена з численними ножовими пораненнями до лікарні, зараз знаходиться в тяжкому стані. За кілька годин юнака вдалося затримати. Він звернувся до лікарні, адже порізався, коли вибивав вікно, щоб пробратися в домівку своїх жертв. Сьогодні у Павлоградському міськрайонному суді хлопцю обрали запобіжний захід – тримання під вартою на 60 діб без права застави. Знаю, що ти зробила, помню, що ти. Нічого не помню. Що стало мотивами вбивства, ні слідство, ні родичі загиблих не розуміють. Правоохоронці перевіряють, чи не знаходився хлопець у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння під час вбивства. У человека были замашки. Ранее его оправдывали. Оправдывали его родители, потому что имели влияние во власти, знакомства, связи и деньги. Все, ну, у него даже заявлений в милицию на него нема. Он подрезал один раз мальчика, сверстника со школы. У соціальних мережах вже говорять про те, що Зімцов – хлопець із заможньої родини. Його батько – підприємець, а мати до 2005 року була головою міського суду. У Павлоградському суді підкреслюють, що зараз ніхто з членів родини не має стосунку до установи. Зімцови живуть буквально в 50 метрах від будинку, де були скоєні вбивства. Отже, повертаємося до обговорення у студію, і хотілося б ще таки зазначити аспект, що поширювалася думка про те, що, скажімо, спричинила такий злочин, також те, що дитина, да, ця дитина відносила себе до певних там груп у соцмережах і там виконувала там якісь, ну, щоб самоствердитися, так, і брала участь у таких, скажу, у групах у таких, і скажу, і ці групи могли мати вплив. Так от, соцмережі з відповідним контентом, які стимулюють агресію підлітків зараз, ви можете це сказати? Це простежується? Це дійсно нова тенденція от сьогочасних, скажімо, злочинів підлітками скоєних? Даний напрямок роботи перебуває на постійному контролі, здійснюється моніторинг мережі інтернет на наявність таких груп. Однак на сьогодні участь підлітків Сумської області в таких групах не зафіксована. Тобто є система, яка це може перевірити, і ви можете це відслідкувати і попередити? Так. Якщо брати раніше, проблема була так звані сині кити. Був моніторинг цих груп, виявлялись учасники, проводилась певна профілактична робота. Зараз таких груп ми не відстежуємо на території області, щоб наші підлітки приймали участь у таких групах. А підлітки найчастіше обирають жертву серед своїх одноліток, чи можуть вчиняти правопорушення і проти дорослих, старших себе людей? Ну, скажімо так, можуть вони вчиняти правопорушення відносно і дорослих людей, тому що, ну, однак, коли вони збираються в групи. А так, якщо підліток сам вчиняє злочин, то зазвичай він вибирає жертвою однолітків або молодших за себе тих осіб, які слабші нього. Булінг у школі, так скажімо, словесне, моральне знущання, фізичні розправи, побиття. А що говорить статистика про такі випадки? Наскільки вони почастішали, якщо це так? І чи легко за це притягнути до відповідальності? Ну, скажімо, насильство психологічне – це досить важко довести. Однак, якщо здійснюється фізичне насильство над однолітками, ну, в школі той же самий булінг, і скоюється фізичне насильство, то особу, яка вчинила його, в рамках закону притягується він до відповідальності, і це, скажімо так, нема проблеми в цьому. Фото і відео у цих ситуаціях можуть бути доказами? Так, зазвичай і фото, і відео можуть додатково стати епізодом злочинної діяльності. Тому що в Кримінальному кодексі є такі статті, як створення та розповсюдження творів, які пропагують культ насильства. Тобто, якщо факти насильства знімаються на телефон, розповсюджуються серед своїх друзів або через соціальні мережі, це вже є кримінальне правопорушення.
З попередньої нашої розмови до ефіру ми виокремили ще один такий один аспект, який на перший погляд здається невинним, а це дзвінки на номери рятувальних служб з метою, ну, порозважатися. Чим це загрожує і хто за це буде нести відповідальність? Ну, скажімо так, зараз на території Сумської області працює кол-центр 102. Тобто всі дзвінки лінії 102 виводяться на цей кол-центр. Останнім часом почастішали випадки, коли діти пустують і дзвонять на номери 102, або мовчать, або якусь несенітницю несуть, повідомляють про неправдиві злочини. Прогрес не стоїть на місці, поліція зазвичай досягненнями прогресу користується і знаходить цих пустунів. В такому випадку, якщо дитина ще неповнолітня, відповідальність за ці дії несуть її батьки. Складаються адміністративні матеріали в порядку статті 184 Адмінкодексу, це невиконання батьківських обов'язків, і батьків притягують до адміністративної відповідальності. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до батьків, хай вони проводять бесіди з дітьми в цьому напрямку і знають, що вони несуть відповідальність за своїх дітей, за їх вчинки. Профілактичні якісь заходи поліція проводить і, ну, з приводу, да, з підлітками. І чи наскільки от, в принципі, такі от заходи, розмови, попередження, ну, дійсно мають вплив? Ну, профілактичні заходи серед підлітків – це один з напрямків роботи ювенальної превенції. Інспектори ювенальної превенції проводять профілактичну роботу в навчальних закладах, проводять індивідуальну роботу з неповнолітніми, які перебувають в таких ризикових категоріях. І, ну, по цифрам ми бачимо, що це свої плоди приносить. Все-таки ви стверджуєте про те, що злочинність підліткова ми… Зараз показники нищають. Ну, якщо брати статистику, це хоч і сухі цифри, однак становище проти статистики нічого не скажеш. Я вас зрозуміла. Дякую. Дякую за те, що прийшли до нас сьогодні у студію. Чому деякі підлітки вирішують скоювати злочини? Як зробити так, щоб у дитини не було бажання ставати учасником різних нездорових та небезпечних спільнот у соцмережах? Чи можна підлітка після злочину повернути до суспільства, де він буде, не буде більше злочинцем? Запитали ми у психолога. Прошу послухати його коментар. В цьому віці, в підлітковому, дуже важливим є якраз орієнтація на групу ровесників. І сім'я, в якій підростає дитина, так, вона вже не є тою значимим середовищем, на яке дитина підліток рівняється. І якраз в цей період важливий вплив має група ровесників. Якщо в цій групі ровесників серед цінностей є якраз якісь такі, які, ну, скажімо, щось додають життю, то, напевно, це ми говоримо тоді про таку відповідальну поведінку і, ну, таку якусь створюючу. Да? А якщо в цій групі ровесників більше цінності будуть, які навпаки, на розрив, навпаки, які потреби групи про якісь, ну, корисні речі, там, мати якийсь певний дорогий, там, наприклад, гаджет, чи одяг, чи, я не знаю, напевно, там, якісь такі матеріальні речі, то це може бути причиною. До того ж, в підлітковому віці важливо самоствердитися. Да? І якраз це самоствердження, воно може йти не досить мирним шляхом. В соцмережах підлітки теж будуть вести себе по-всякому. Що буде на це впливати? Найперше, мені здається, що якщо в родині є теплий контакт,
є більше контакту, ніж конфлікту. Якщо є таке емоційне, ну, підтримка підлітка, емоційне взаєморозуміння більш-менш, так, між батьками і підлітками, то у підлітка достатньо вже сформовані цінності, хоча може бути ще недостатньо сформована критичність. Та самокритика, яка керує поведінкою. Тому вберегти від соцмереж ми не будемо ставити це за мету, але мати теплий емоційний контакт, який буде виконувати свою таку, ну, таку об'єднуючу роль між підлітком і сім'єю, це буде надзвичайно важливо, щоб в соцмережах підліток не компенсував оту увагу, після того, як підліток скоїв правопорушення, злочин, так, повернути в соціум, в середовище, це є можливим. І для метою цього повернення буде, скажімо так, реінтеграція підлітка в середовище і, ну, навчання його, формування в нього тих здорових, більш здорових, так, звичок, правил, цінностей, які йому будуть допомагати жити в узгодженості з собою і в узгодженості з близьким, ну, напевно, з людьми, з близьким оточенням і, напевно, з широким загалом людей. Звичайно, що це повинні бути цілеспрямовані заходи, в першу чергу тих людей, яким не все одно до цієї дитини. Звичайно, на першому місці це стоять родина, батьки, близькі дорослі, які можуть бути опорою для формування більш здорових речей. Так? Це є спеціалісти, психологи, соціальні педагоги, соціальні служби на рівні держави, які можуть допомагати, так скажемо, війти знову в суспільство. Повертаємося до обговорення. І наступний мій гість – Володимир Калайдов, начальник Сумського міськрайонного відділу з питань пробації. Вітаю вас у студії. Які види покарання існують зараз саме для підлітків? Які застосовуються найчастіше? Ну, згідно зі статтею 98 Кримінального кодексу України, до підлітків застосовуються такі види покарання, як штраф, громадські роботи, виправні роботи, позбавлення волі на певний строк та арешт. В основному на обліках уповноважених органів з питань пробації перебувають неповнолітні засуджені, яким дано арешт або позбавлення волі, але на підставі статті 75 та 104 їм даний іспитовий строк з випробуванням, протягом якого свою поведінку повинні довести своє виправлення та громадські роботи. Це найбільший відсоток таких неповнолітніх засуджених. Чи я правильно зрозуміла, поправте мене, тобто за грати це одиниці потрапляють, я правильно розумію? Чи все ж таки? Це вже як вирішить суд, тобто або неповнолітній потрапляє за грати, або рішенням суду йому дається альтернативне покарання, позбавлення волі. Угу. А з чого починається робота з такими дітьми, як вона виглядає? Ну, працівник пробації, по-перше, у своїй роботі керується законом про пробацію. В першу чергу робота розпочинається ще на досудовому етапі, коли є рішення, постанова або ухвала суду, для того, щоб надати суду формалізовану інформацію, яка характеризує обвинуваченого з метою прийняття судом рішення про міру його відповідальності. Потім, після цього, до підрозділу надходить рішення суду, якщо суд дає такій неповнолітній особі альтернативний вид покарання. Тоді залучаються всі працівники, викликається в стислий термін неповнолітні зі своїми батьками або законними представниками. Даному неповнолітньому засудженому роз'яснюється порядок тому відбування покарання. Також проводиться ряд заходів – це оцінка ризику повторного вчинення кримінального правопорушення
індивідуальний план роботи з неповнолітнім. І протягом іспитового строку з цим неповнолітнім працюємо. Як показує практика, який відсоток дітей, отримавши покарання, більше до цього не повертаються? І, власне, скільки тих, хто повторно потрапляє знову до вас? Ну, орієнтовно можна сказати, що відсотків 5 засуджених неповнолітніх знову повертаються на облік уповноважених органів з питань пробації. Це можуть, в тому числі, це можуть бути діти, які відбули своє покарання і знову через деякий час вчиняють новий злочин. Або стають дорослими і вже вчиняють знову ж таки злочин, якщо рішенням суду дають йому альтернативний вид покарання, теж може. А є певний нагляд або контроль вже після покарання? От, ну, ви ще далі співпрацюєте з цими дітьми якось після, вже, коли вони, скажімо так, закінчили перебування з вами, от далі в їх звичайному житті є якийсь ще такий контролюючий нагляд? Взагалі, після відбуття терміну покарання ця дитина знімається з обліку. І більше, ну, ми з ними роботу не проводимо. Але так, є практика, якщо от у нас в штаті є психологи, фахівці, робота яких направлена на, скажімо так, контакт з даними дітьми, щоб допомогти їм виправити, скажімо так, свою помилку, повернути до нормального способу життя, то такі діти можуть за свою ініціативу приходити. А є такі, що приходять? На заход є. Ну, таких дуже мало. Да, ну, тобто це їх власне бажання. Власне туди бажання не зможуть приходити на заходи і приймати участь далі в якихось, скажімо так, заходах. А, скажіть, будь ласка, а от наскільки суспільство готове, от що ви спостерігаєте, приймати цих дітей, ну, знаючи, що вони от були злочинцями, було у них покарання? Наскільки готове не заангажована якась, неупереджено до них ставитися? Власна думка. З боку працівників чи суспільства? Можете з власного боку, з боку суспільства. Ну, тобто... Я вважаю, що так як 14-18 років – це такий дуже складний вік, це формування, становлення особистості, я вважаю, що, ну, якби, з розумінням треба ставитись до даних дітей, але знову ж таки, якщо це, скажімо так, в межах розумного. Тобто є такі злочини, які як-ніяк вже дитина може вже розуміє, що вона це, віддає собі, ну, розуміє, що вона робить. А скільки сьогодні засуджених дітей на Супчині і які от найпоширеніші злочини ви, ну, тобто є от простежиться та тенденція, да, те, що назвала статистику поліція і у вас? Так, то статистику можу назвати по області на обліках підрозділу пробації перебуває 42 засуджені дитини. Безпосередньо по місту Суми 18 таких дітей. Найпоширенішими злочинами серед дітей є злочини проти власності, це крадіжки, грабіж, розбій. Рідше зустрічаються шахрайство, хуліганство, незаконне заволодіння транспортними засобами. Тобто в основному на обліках перебуває це стаття 185 Кримінального кодексу, крадіжка і 186 грабіж. Угу. Сумщина на цьому аспекті чимось відрізняється? Чи це, в принципі, тенденція по всій Україні? В принципі, це тенденція по всій Україні. Тобто, ми нічим якось там особливим так, не відрізняємось. Ми є лідерами в дитячій злочинності. Ну і це добре. А якщо порівнювати ситуацію з іншими роками, от можемо прослідкувати певну тенденцію. Таких дітей дійсно стає менше, як зазначив перший наш гість? Так, як зазначив мій попередник, дійсно невеликий відсоток, але спостерігається зараз тенденція до зменшення дитячої злочинності. А самі підлітки, вони зараз інші, з ними легше чи важче працювати? З досвіду. Це взагалі така категорія найскладніша для працівників органу пробації в силу вікових якостей. Тобто дітям потрібно приділяти більше уваги для
для допомоги виправлення. А які права дитини навіть от за цих обставин залишаються непохитними, на що вона може обов'язково розраховувати? В принципі, перебуваючи на обліку в підрозділах пробації, дитина користується всіми правами, передбаченими Конституцією України, іншими нормативно-правими документами. Крім У неї є можливість захищати себе. Ну, скажімо, якщо їй щось не влаштовує, або вона відчуває там якийсь тиск, ну, у цьому аспекті. Завжди для реєстрації, для роботи з неповнолітньою з'являється з батьками. Тобто ми не можемо з ним проводити будь-яку роботу без згоди батьків. Так само неповнолітній може залучити безоплатного адвоката. Тобто право на допомогу. Тобто обмеження яких немає, крім тих, які визначені у рішенні суду. В середньому скільки дитина може перебувати на обліку? Іспитовий строк для неповнолітніх засуджених встановлюється від 1 до 2 років. Якщо громадські роботи, то вони призначаються, це безоплатно суспільно-корисні роботи на благо громади, призначаються від 30 до 120 годин. Ми можемо, ну, скажімо, намалювати портрет таких підлітків, з яких вони родин, яких, можливо, національності, чи можна це говорити. От є якісь стереотипи, які нам заважають, ну, от ми вже вбачаємо там, да, стереотипно мислимо і вбачаємо вже якихось дітей, там, якісь ознаки, да, негативні, думаємо, що з них можуть бути злочинці, а практика показує інше. Що показує ваша практика? Ну, я так ведемо таку статистику, що в основному вчиняють злочини неповнолітні, які не виховуються у неповних сім'ях, неблагополучні сім'ї. Знову ж таки, рідко, але трапляються діти-сироти, яких є там піклуни, піклувальники. Можна сказати, серед таких неповнолітніх більше відсоток вчинення кримінальних правопорушень. Але тим більше є, я так розумію, підлітки-злочинці і навіть, умовно кажучи, з благополучних сімей, я маю на увазі, якщо це навіть заможна родина, якщо це, скажімо так, ходить дитина в нормальну школу, відвідує там гуртки, і це може також бути? Чи це вже рідше якийсь виняток? Це, мабуть, не виняток, як ми бачили і в попередньому сюжеті з Дніпропетровщини. Це коли дитині все дозволено, вона прагне відчути якихось нових острих відчуттів. Це можуть бути переконання однолітків, друзів, бажання спробувати чогось нового. Тому дійсно дуже багато дітей, які в принципі ні в чому якби не нуждаються, але злочини. Ну, тобто, бідна це чи багата сім'я, це нічого ще не означає. Головне, наскільки в сім'ї, да, от дійсно благополучні чи неблагополучні умови, не зважаючи на статки. Так. Тож, давайте так, коротко скажемо пораду, щоб до вас не потрапити. І для батьків, ну, особливо для батьків, бо все ж таки в їх руках знаходяться діти. Ну, в першу чергу, як до неповнолітніх осіб, до батьків звертаюся, закликаю, щоб батькам в першу чергу слідкувати за своїми дітьми, виконувати свої батьківські обов'язки, тому що несуть відповідальність батьки за неповнолітніх своїх дітей. Ну, а наші молодіжі бути обачними, не вчиняти нових злочинів для... Ну і розуміти, що за це є відповідальність. Так, є відповідальність. Дякую за те, що були сьогодні у нас в ефірі. Дякую за ваш коментар. Це була програма «Тема дня». Говорили про підліткову злочинність, її причини та наслідки. Намагалися зрозуміти, хто ж за це несе відповідальність. Тож, бережіть своїх дітей і любіть їх. Завтра у цій порі програми «Теми дня» не буде. Натомість ви зможете побачити проєкт «Звіти наживо», де буде звітувати керівник апарату Сумської ОДА Дмитро Живицький. Долучитися до ефіру можете і ви. Телефонні лінії будуть відкрити. Також можете скористатися сторінкою у соцмережі Facebook і залишити своє питання там. Тема дня до вас повернеться у понеділок, де вже моя колега Крістіна Члек аналізуватиме наступну нашу тему. Тож залишайтеся на каналі ЮАСУМИ. До побачення.